Захід стурбований, чи задовольнив Путін свої імперіалістичні амбіції Кримом? І що може схаменути Москву батіг чи пряник? Це програма Геофактор сьогодні також з такими темами. Амбіції всупереч тверезому глузду, чому Путін став тим, ким став. Свій серед чужих, хто лобіює російські інтереси в Німеччині. Чия історія поважніша. Македонці сперечаються про пам'ятники. Не так давно Росію виключили з Великої вісімки. Цього тижня її мало не виключили з парламентської асамблеї Ради Європи. Утім, європейські вигравання дипломатичними м'язами на Путіна, судячи з усього, не діють. Про це навіть відкрито цього тижня в Бундестазі заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Мовляв, щось не дуже помітно, аби Росія яким чином сприяла розрядці ситуації в Україні. Через кризу в Криму та заворушення на сході України політичні емоції вирували й у зазвичай спокійному Страсбурзі. На весняній сесії ПРЄ була ухвалена чи не найкритичніша резолюція на адресу Росії, а сама російська делегація була позбавлена права голосу. Видав. Приготування до бою група російських демонстрантів влаштувала пікет перед Радою Європи, лякаючи українським фашизмом. Головні ж баталії розгорнулися всередині Пар'є. Там розглядали різні варіанти санкцій, аби покарати російську агресію проти України. Голова російської делегації Пушков погрожував розірванням відносин з Пар'є, називав дебати фарсом та говорив про подвійні стандарти. доповідачі наполягають, що в Україні ніхто не хоче федералізації. Мене це до бо є 10 мільйонів росіян російськомовних, які цього вимагають. Якщо ви їм відмовляєте, то це означає, що відмовляєте росіянам у правах, які ви відстоюєте для учасників майдану. одначе грізна риторика обернулась проти самих же росіян. Пар'є позбавила російську делегацію права голосу до кінця року через анексію Криму. And we all ми одностайно засуджуємо будь-які спроби відокремлення, сегрегації чи заклики до сепаратизму, які ставлять під питання територіальну цілісність України. Ми бачимо, що це стало загрозою цілому континентові. Думаю, що зараз час продемонструвати їм, що діалог це не безкарність. Доведеться платити за нівелювання фундаментальних цінностей. Тому я підтримую найтяжчі санкції проти Росії, включно з позбавленням повноважень. Пар'є не лише покарала Росію, але й висловила підтримку Україні. За словами дипломатів, ще ніколи тон резолюції не мав такої сильної проукраїнської тональності. Докладніше про це я розмовлятиму з кореспонденткою до у Страсбурзі Вікторією Власенко. Вона впродовж тижня відстежувала перепетію у сесійній залі ПРЄ. Вікторія, То про що йдеться в резолюції, і яка атмосфера власне панувала під час обговорення? Ви знаєте, ще ніколи резолюції Пар'є щодо України не носили такий відверто про український характер, тому справді пристрасті в залі досягали інколи точки кипіння. По-перше, в тексті резолюції Пар'є остаточно спростувала тезу Росії про нелегітимність української влади, підтвердивши, що влада в Києві є цілком і повністю легітимна. Вони також спростували аргументацію, якою Росія намагалася виправдати своє військове втручання на територію України, зокрема, тезу про порушення прав російськомовної меншини в Криму. Пар'є також засудила анексію Криму і закликала Росію вивести війська з території України. Російська делегація була, можна сказати, на волосину від виключення з пар'є. не вистачило буквально одного за, то що обійшлося лише позбавленням права голосу. Це радше символічно показовий крок, чи Росія справді відчує якісь наслідки? Ви знаєте, прихильники жорсткої політики у спілкуванні з Росією в стінах Пар'є вважають, що цей крок символічний, і що він ця резолюція в тому вигляді, в якому вона була прийнята, тільки зміцнить впевненість Росії у її безкарності. Так, наприклад, грузинські депутати вважають, що Росія відверто насміхається над слабкістю асамблеї і плює на всі її резолюції та рішення. І вони переконані, що позбавлення російської делегації права голоса ніяким чином не змусить Росію піти з Криму і не поверне її в рамки цивілізованого діалога в дусі європейського права та демократії. Вікторія, ще таке запитання Ради Європи запропонувала перехідні українській владі допомогу з розслідування вбивств на Майдані і цього тижня у Страсбурзі побував український генпрокурор. Про що власне там йшлося? Так, справді цими днями відбулося таке своєрідне хрещення цієї дорадчої комісії, яка стежитиме за розслідуванням порушень прав людини у ході протестних виступів на Майдані. Генпрокурор України Олег Махницький, хоча він і не є членом комісії, проте у розмові зі мною він сказав, що Генеральна прокуратура цілком і повністю готова до такого співробітництва, готова відкрити всі матеріали слідства цієї комісії, бо він вважає, вважає, що результатом кінцевим результатом цього розслідування повинно стати те, щоб люди, причетні до цих злочинів на майдані, опинилися на лаві підсудних в міжнародному суді. Тому е, такі спостерігачі, участь таких міжнародних експертів в цьому розслідуванні для України надзвичайно важлива. Дякую, Вікторія. Наша кореспондентка у Страсбурзі Вікторія Власенко розповіла про запеклі дебати в ПАРЄ. Ще більше інформації та аналітики на цю тему ви знайдете на українському сайті Deutsche Welle. Відколи Путін, нехтуючи міжнародними угодами та апелюваннями Заходу, помпезно оголосив про прийняття Криму до складу Росії, Москва стала на курс відвертої конфронтації. Захід намагається якось вплинути на дії Кремля, але поки що всі зусилля наражаються або на саркастичні посмішки, або на уїдливі коментарі на адресу європейських партнерів. Путін зробив Україну плацдармом для показу своєї могутності. Про психотип головного російського можновладця в наступному матеріалі. Що це? Одержимість певною історичною місією, холоднокровна гра у геополітичні шахи завдяки усвідомленню слабкостей противників, чи мачиське уявлення в самогутності? Чи може ця людина лише заручник власного важкого дитинства, коли кволий юнак, позбавлений упевненості в собі, намагався утвердитися за допомогою бойового мистецтва? Дмитро Орешкін, політолог та в минулому член Путінської ради з прав людини, вірить у вирішальну роль переживань Путіна в дитинстві. У нього психологія пацаняча. Він виховувався у підворіттях Петербурга і знає, що слабких б'ють. Тому він вирішив продемонструвати жорсткість. Потрібна була Україна, але ціль рухнула. Путін лузер, а цього він аж ніяк не може допустити. Йому треба було якось відігратися. Саме це він і зробив. Попри обурення європейців, путін навіть не виключає введення російських військ і в інших частинах України. Якщо ми, якщо ми ухвалимо таке рішення, то лише для захисту українських громадян, і нехай спробує хтось з військовослужбовців стріляти в своїх людей, за якими ми стоятимемо позаду, не попереду. Ні червоніючи, путін заперечував саму присутність російських солдатів у Криму. Станіслав Білковський вважає, що пояснення такому самобутньому уявленню про політику знову ж таки варто шукати в біографії Путіна не только вуличний флекс. Звичайно, це не лише вуличні рефлексії його дитинства, але й досвід роботи в мерії Петербурга під керівництвом Анатолія Собчака, де Володимир Путін пізнав смак кримінального бізнесу, бо відповідав за контакти саме з таким бізнесом. Розпад радянського союзу став для молодого шпигуна КДБ історичною катастрофою. Нині він захоплює території, порушує міжнародне право і навіть ризикує розпочати нову холодну війну, аби відродити стару імперію. специфіка феномену Путіна в тому, що його внутрішня ущербність добре пасує до ущербності російської суспільної думки. Російська суспільна думка дуже хворобливо переживає розпад радянського союзу. Навіть федеральна канцлерка Німеччини знайшла незвично суворі слова, коли йшлося про запровадження ЄС санкцій проти Росії. Неймовірне відчуження між Берліном і Москвою. Звичайно, він глибоко поранений. він був поранений в дитинстві. А тепер, коли він досягнув найбільших висот, вище лише небо йому все ж мало, і він все одно відчуває себе ображеним. Йому все одно і адже це якісь люди, в яких навіть немає атомної бомби. Якась там Німеччина, яка програла війну, 14 років. Нині вже майже безмежної влади залишили свій відбиток на особі Путіна. Його найближчими людьми є не дружина чи діти, а військові та люди зі спецслужб. Маленькі офіцери, що досягли небаченого багатства, такий собі одержимий насиллям союз чоловіків, що втратив відчуття реальності. Путін та його могутні друзі вже давно підкорили собі змі та суспільну думку в Росії. Два місяці місяці тотальної пропаганди по телевізору і з'ясовується, що українці замість братнього народу перетворюються на фашистів, западенців, хохлів, проданих чи відданих західним інтересам. Будь-яка маячня набуває сили реальності. він приблітають силу реальності. Народ дозволяє собою маніпулювати. Путіну вже давно не загрожує небезпека масових демонстрацій опозиції. У психіатрії є таке визначення як Цезареве безумство. Воно означає, що якщо ти багато років не зустрічаєш на своєму шляху жодного опору, то з певного моменту вважаєш, що його ніколи й не буде. Так як колись Калігула зробив сенатором свого коня, Путін займається нині анексією Криму. Він ніби запитує нас: хіба не виказали, що я можу робити що завгодно? з часу повернення на посаду президента Путін дійсно отримує все, що забажає. Ті, хто добре його знають, не виключають значно радикальніших дій з боку Путіна. Путіна порівнюють не лише з Цезарем. Нещодавно Москва висловила офіційне обурення з приводу того, що німецький міністр фінансів Вольфганг Шойбле буцімто порівняв Путіна з Гітлером. Щоправда, міністр одразу ж спростував такі аналогії, пояснивши, що журналісти неправильно витлумачили його фразу про вторгнення Гітлера в чеські судети в контексті кримської кризи. Але осад, як то кажуть, залишився. А от колишній канцлер Німеччини Гельмут Шміт вважає дії Путіна в Криму дослівно цілком зрозумілими. Західні санкції проти Росії Шміт назвав дурною витівкою. Ще один екс канцлер ФРН, який свого часу охрестив Володимира Путіна демократом чистої води, вбачає в останніх діях російського президента бажання консолідувати країну, зробити її великою та сильною на одному рівні із США. Утім, така точка зору Гергарда Шредера, особистого друга Путіна та лобіста інтересів Газпрому в Німеччині, мало кого здивувала. Чоловічу дружбу між російським президентом та екс канцлером ФРН, схоже, ніщо не здатне похитнути. Та чи настільки вона тісна, щоб Шредер міг впливати на Путіна у кримській кризі? До висловлювань Шредера у ці дні справді підвищена увага. Він покладає на ЄС часткову провину за ескалацію кризи в Україні та засуджує санкції проти свого товариша Путіна тільки не дайте себе затягти у зашморг економічних санкцій. Це в Шредері говорить екс-канцлер чи лобіст, будучи главою німецького уряду, саме шредер форсує будівництво газогону північний потік. А невдовзі, після відходу від справ державних, знаходить собі в цьому проєкті щедрого роботодавця, очоливши наглядову раду і отримуючи за це щороку ласах 250 тисяч євро. При цьому фірма, на яку працює Шредер, є дочірньою компанією російського державного монополіста «Газпрома». Він уже роками у цьому бізнесі і призвичаєвся тісно узгоджувати всі питання з російською політикою та економікою. У цьому плані його варто сприймати не як політика чи екс канцлера а як особу, яка працює на російський бізнес. і над чим же тепер працює ексканцлер за лаштунками кримської кризи. Початок березня російське посольство в Берліні, а зустріч вузького кола довірених осіб серед присутніх Герхард Шредер. У ці ж години проросійські військові захоплюють Крим, а Газпром скасовує Україні знижку на газ. Тим часом на порядку денному зустрічі в Берліні інтенсифікація німецько-російської економічної співпраці за круглим столом. Російський посол Грінін, голова східного комітету німецької економіки Кордес, екс-канцлер Шредер та Олександр Рар. його вважали найбільшим експертом щодо Росії навіть у Міністерстві закордонних справ ФРН Але чого багато хто не знає: рар як і Шредер, оплачуваний лобіст. Він працює радником у газовій компанії, яка також співпрацює з Газпромом. які теми обговорювалися на неофіційній зустрічі 4 березня. Yeah, <laughs> <laughs> я вже казав вашому колезі, Екс-канцлер Шредер завжди ініціює такі переговори. про що саме там йшлося, Ви не хочете говорити? Російський посол уже 4 березня пролив світло на те, яким буде розвиток подій в наступні два тижні? <laughs> я не можу це коментувати. Тим часом у європейському парламенті такі залаштункові акції Шредера сприймають вельми критично. Я переконана, те, що Гергард Шредер робить у Газпромівській імперії, відбивається і на рішеннях, які ухвалюються тут, у Європарламенті. Ми знаємо, що Шредер перебуває на службі в Газпрому і не вільний у своїх висловлюваннях. Нереально думати, що він не займається також лобійською роботою. назад до російського посольства На зустріч ініційовано Герхардом Шредером. Судячи з усього, тут йшлося про ще одну оборудку: російський Газпром хоче придбати в Вінтерсхалю дочки концерну БАСФ значну частину німецьких газосховищ. Задля цього підключено лобістів чи серед іншого, і Олександра Рара нині по суті вже завершено переговори між Вінтерсхалем. Ні, я не можу. Звісно, вас це цікавить, але я можу говорити лише як науковець на загальні теми, а це справи бізнесові. Натомість про Герхарда Шредера рар говорить охоче. Вплив екс канцлера на його думку важко переоцінити один лобіст про іншого. Ця велика близькість до Путіна і не лише до Путіна, а загалом до російської владної еліти на вагу золота у ці складні часи. Він перший і, мабуть, єдиний німець, ба навіть європеєць, який має такий тісний контакт із путіним. Шредер просто лобіст. А інші лобісти на кшталт Олександра Рара. Це справжні пропагандисти Кремля плюс лобісти. уряд Німеччини хоче вгамувати Путіна. А представники ділових кіл та екс. Канцлер за лаштунками домовляються з ним. Послідовні санкції виглядають інакше. Чи правильно зносити ідеологічно заплямовані застарілі пам'ятники? Така дискусія з новою силою спалахнула в Україні після показового знесення пам'ятника Леніну в Києві. Тоді в Україні почався справжній Ленінопад. У Македонії нині теж бурхливо сперечаються щодо пам'ятників, тільки їх тут не зносять, а навпаки, зводять. Причому переважно лише видатним діячам-македонцям. Але в країні з двомільйонним населенням ця етнічна група становить лише половину мешканців. Кожен четвертий албанець через вибіркове вшанування представників лише однієї національності спалахнули давні етнічні образи. Чого Македонії не бракує, то це пам'ятників. Лише за три останні роки в столиці країни Скоп'я, як гриби після дощу, виросли 40 пам'ятників та 20 монументів. Це амбітний проект дітища націонал-консервативного уряду Македонії. Щоправда, в багатонаціональній країні, де поруч живуть Македонці, Албанці, Турки, Роми та серби, проект викликає багато нарікань. Вони сперечаються, чия історія є більш достойною для увічнення. «Скоп'є-2014» – Це проект, що змінює самобутність міста та людей. Він не згуртовує людей. Це просто манія величі. Якась стіна, яка, окрім усього іншого, фізично розділяє різні етнічні групи. Албанка Ерміра Мехметі вже давно збагнула герої, яких увічнює уряд це майже виключно македонці християнського віросповідання. Тоді як албанці, друга найбільша етнічна група в Македонії, переважно сповідують іслам. Більше того, у грудні уряд розпорядився спорудити пам'ятник сербському королю, який у середньовічні часи взагалі пригноблював албанців. Група албанців, серед них і депутатка Ерміра Махметі, під покривом ночі спробували скинути короля душана з постаменту. Однак той таки встояв, хоч і з помітними слідами ушкоджень. Відтоді поліція пильнує статую. Албанським противникам пам'ятника доводиться триматися на відстані від монументу. Вандалізм на закидають вандалізм. Ці звинувачення мають етнічне та політичне підґрунтя. Це ж подвійна мораль. Чому повалення пам'ятника Леніну в Україні розглядається як акт демократії, а наша акція як вандалізм? Для мене вандалізм це той факт, що вони цю статую без нашої згоди самовільно тут встановили. політики на вандалізм. Те, що проти албанських активістів ще й досі не ведеться слідство, обурює голову демократичної сербської партії. Те, що каже ця жінка, просто смішно у сучасній Європі руйнування це не чеснота. Це радикальні групи, які за підтримки політичних партій хочуть повернути дух кривавих подій 2001 року. якщо пані мехметі хоче належати до цих радикалів, це її рішення. Радикальні екстремістичні на Пам'ятникова суперечка стала яблуком розбрату і в самій урядовій коаліції. Тим не менше, монументи споруджуються і далі. В профільній установі відмовляються від коментарів. Міністерство культури викинуло на цей проект вже 500 мільйонів євро. Мистецтвознавець Ніколай Чаусидіс, македонець за національністю, переконаний, що проект спрямований не лише проти албанців, а й проти всього населення проект мав би показати, що македонці це європейський народ, культурний народ, народ з національною гідністю. А вийшло, що насправді ці вельми сумнівні в архітектурному плані споруди просто використовуються владоможцями як алібі аби відволікти увагу населення від таких нагальних проблем, як безробіття та корупція. Мистецтвознавець переконаний, якщо влада і справді хотіла заручитися більшою підтримкою, зігравши на національно-історичних настроях македонців, доцільнішим було б витратити кошти на реконструкцію історичного центру. Скоп'я. такі ж сумнівні пам'ятникові проекти лише забивають клинець між різними етнічними групами в країні. Два роки тому в мистецький світ сколихнула сенсаційна знахідка. У лютому 2012 року в квартирі 80-річного пенсіонера Корнелюса Гурля в Мюнхені було знайдено майже 1300 творів так званого дегенеративного мистецтва. Полотна конфіскували, а проти пенсіонера порушили кримінальну справу щодо присвоєння чужого майна. Річ у тім, що близько 500 творів з колекції швидше за все були конфісковані нацистами в часи Третього рейху. Це стало початком довгої судової тяганини. І от цього тижня нарешті вдалося досягти консенсусу. Корнеліус Гурліт підписав угоду з урядом Німеччини, погодившись на експертизу картин. Подробиці в наступному сюжеті. Сенсаційне викриття прихованої колекції Корнеліуса Гурліта подарувало багатьому світі нову надію. Спогади про картину з дитинства не покидають німецького емігранта до Сполучених Штатів Америки Девіда Торена усе його життя. 13-річним підлітком я, звісно, не дуже цікавився мистецтвом. Я пригадую лише одну картину: два чоловіки верхи на конях скачуть уздовж пляжу. 89-річний Девід Турен майже сліпий, але часто бачить картину Два вершники на пляжі Макса Лібермана у спогадах. Віла мого дядька Давида Фрідмана мала криту терасу. Перед нею було невелике приміщення, в якому і висіла ця картина. Там було також кілька стільців, і я часто сидів там і дивився на це полотно. Востаннє він бачив цю картину 75 років тому. А у листопаді минулого року її показали на прес-конференції в Аусбургу як одну із майже 1300 цінних творів мистецтва, знайдених у мюнхенській квартирі колекціонера Корнеліуса Гурліта. Він отримав їх у спадок від свого батька. З'ясувалося, що велику кількість цих картин у часи Третього Рейху нацисти конфіскували у євреїв. Тепер Девід Торрен та його адвокати вимагають повернення знайденої картини. Девід Торрен – Девід законний власник. І він може це довести. Є документ часів Другої світової війни, в якому один нацистський функціонер пише іншому про інвентаризацію мистецьких творів на віллі Давида Фрідмана. Там згадується картина. Два вершники Макса Лівермана. Крім того, ми маємо також інший документ, який підтверджує, що це полотно запропонували гільда Бранду Гурліту, батькові Корнеліуса Гурліта, який в часи Гітлера вважався найбільшим колекціонером мистецтва. 16 тисяч творів мистецтва конфіскували нацисти у законних власників, переважно євреїв. Списки цих робіт і деякі твори так званого дегенеративного мистецтва виставляються нині у Нью-Йорку. Колекція гільдебранта Гурліта налічує величезну кількість цінних творів мистецтва. Нещодавно у Зальцбургу знайшли нові роботи, які довгий час вважалися втраченими. Аби мати більш-менш чітке уявлення, які твори мистецтва знайдено у Гурліта, в інтернеті створено базу даних Lost Art – втрачене мистецтво. Колекціонера зобов'яжуть повернути картини колишнім власникам. Але за умови, що вони зможуть довести, що ці твори були конфісковані у їхніх предків. Я хочу мою картину назад. Це мій спадок. Беззаперечно, картина належить мені, тому я добиваюся її повернення. Усе решта юридична метушня. Цього тижня уряд Німеччини уклав домовленість із Корнеліусом Гурлітом. Він готовий надати можливість для з'ясування походження усіх картин з його колекції. Якщо колишніх власників достеменно встановлять, гурліт згоден повернути їхнім родинам втрачені твори мистецтва. А поки ж Девід Торен може насолоджуватися лише рельєфом двох вершників. Цю картину я отримав від одного митця з південної Кароліни. Адже я сліпий. А так я можу відчути всі обриси various пан. Імовірно, оригінал незабаром повернеться до законного власника. Але для цього доведеться подолати ще багато бюрократичних перепон. Не виключено, що той чи інший колишній власник картин з колекції гурлі та нині мешкає і в Україні. На сайті Lost Art можна переглянути цю унікальну колекцію. Докладнішу інформацію про життя в Німеччині, а також про те, як бачать в Європі події в Україні, читайте на сайті DW в інтернеті або на сторінці DW у Фейсбуці. А я прощаюся з вами до наступного ефіру.